Українська легенда про калину. Було це давно. В одному селі росли надзвичайно красиві та працьовиті дівчата. На це село напали татари. Одна мудра і дуже гарна дівчина обманула ворогів. Вона завела їх у непрохідні хащі, нібито хотіла вивести на дорогу. Усі вороги там і загинули. Хан звелів убити дівчину. Вірні його слуги виконали наказ. Полилася кров дівчини, і де та кров на землю впала, калиною стала. Кажуть, що саме з того часу ягоди калини стали схожими на краплини крові, а насіння – на серце. Ось чому в Україні так шанують калину. Калина є символом безсмертя, мужності, дівочої краси.